Зрілість. Мінорним акордом вривається осінь у літню мажорність октав. Запахло смолою вологою сосен, пожухлістю стомлених трав. Так молодість раптом свій біг зупиняє, як зрілість ступа на поріг, і листя прикраси із себе скидає, на мул відкидає з доріг. Веселощів, мрії, ще ніжне стебельце, та вже ностальгує єство за свіжих чуттів чистим плесом озерця, легким і безхмарним чолом. І що ж залишається, любий мій друже, натомість, без юності шат? Невже порожнеча, мов голос у лузі, а доля – фіксація дат? Навряд чи правдиву ми зможемо оцінку давати собі чи комусь, коли прийдем в зрілість без скарбу дорібку, а мудрість з життям не союз. Мінорним акордом вривається осінь в серпневу мажорність октав. Лиш той зупинитись цю мить не попросить, хто істину справжню пізнав. Переспіви. Під дзвоном неба сірого, смутного, коли торкають краплі вікон скла, лежать, розкрилившись, не сплять дороги, плащем вкриває сад суцільна мла. Ти дивишся крізь пелену, благально вгору, шукаєш в серці радості й провин, і бачиш в цю прощально дивну пору у небесах стражденних журавлиний клин. В курликанні птахів мінор любові, останній спогад теплих днів ясних, і з літом щедрим і палким розмови, мелодії пісень весни дзвінких. Янгольський щит. Поезія цвіте у прозі, у світлі тінь ряхтить, в облозі лісів степи пливуть, як хвилі, вінчають матір діти милі, викрешують морозні зорі в серцях людських вогонь любові, гаряча кров холоне в жилах, спікає сонце лід в крижинах. Прості слова, мов шабля гострі, скидають в пекло з високості, а янголи – це щит над світом, щоб протиріччя примирити. Українська душа. Українська душа – загадкова, глибинна криниця, із ядра сила коренів, як магічна калинова суть. Шанувати вкраїнцям годувальницю землю годиться, із джерел чистих і соків в родинах їх діти ростуть. Дороги. Різні дороги ведуть через карби століть. Воїни й діти, не мир, а війна на землі. На роздоріжжі вітрів і часів лихоліть стала Вкраїна поміж двох ворожих світів. Запаралелені струни картини життя, сонячний дощ крізь туман й поволоку небес, гуркіт гармат через долі. Надій майбуття ніжний підсніжник крізь згарища попіл воскрес.
Жертовність. Українська земля лемешами від градів поорана, її грудки від крові масні, але ні, не подолана. Мати Божа схиляє над тим, хто на чатах покров. Проростає крізь гільзи й осколки вселенська любов. Українські сини не впокорені силою мороку, їх чуби пахнуть потом, боями, вогнями і порохом. Але янголи босі у них за спиною стоять, легкокрила опіка, Господня підтримка і рать. Над розтерзаним світом зоря Вифлеємська зажевріє. У сирітських очах поміж сліз, втрат, поранень надія є. На вівтар Україна жертовно поклала життя, щоб без ірода долі дітей повести в майбуття. Проводи нареченого. Сонце пробивалося крізь гілля, яблуня латала рвану тінь. О, за що трагічне новосілля! В ніжній скрипці серця заметіль, щось тонке, але як біль знайоме, доторкнулося душі смичком, впало літнім цвітом у долоні і по струнах вдарило крилом. Це була така журлива пісня, вже не буде радості весни, і сльозам у грудях стало тісно, відлітали мрії в безвість, сни. Очі випили тебе, любове, у востанній раз в цьому житті. Розгубила доля дні обнови, проводжали хлопця солов'ї. Хай ангели захистять. Солдати, залишайтеся живі. Наперекір війні та обстрілам і градам на вас чекають квіти польові, дружина й діти, наречена й мати. Титани духу, кожен патріот несуть у душах полум'яну силу. Вони в країни щит і меч, оплот. Ворожа нечисть ляже у могилу. Ви небо підпираєте, грудьми бороните святу батьківську хату. Хай ангели вас захистять крильми, молитви наші оберіг солдату. Ми вірим щиро, небо голубе ще мирною веселкою озветься. Українська армія з народом йде, єднання час від серця і до серця. Вимір часу. Вимір часу в роках, як вода у руці, але стиснеш в кулак, не впіймаєш ніяк. Так і дні золоті, не схопити їх, ні, не зв'язати у сніп, не покласти до стіп, не з'єднати тугим перевеслом, бо минуле навряд чи воскресне. У історії нашій, вісті й добрій, сумні, що ступали у дім на гостинний поріг, відчувалися в пульсі в країни держави, то у радості хвилях, то в тенетах неслави. Світ давно йде вперед, хтось вовтузиться ще на узбіччі життя без думок каяття, мов дороги нема, тільки трясовина, та ще губить снопи, їх солоні серпи з гіркотою нажали в житейському полі. Ще й злочинців розвелось між нами доволі. Тягнуть, смикають з воза, в кишеню кладуть, безсоромно, захланно, безсовісно рвуть.
запопадливо дивлячись в очі, щоби долю нам спільну зурочить. Не згубити б нам, люди, в дорозі важкій, розчарованим, в смуті голос праведний свій, бо ще треба всім жить і стезю турувать, щоби дух не мілів, чистим сріблом зорів, бо інакше не стати собою, не діждати в країні розвою. Почни із себе. В елегійному плині дощу, в екзекуції ритмі спеки забуваєм про сутність людську і про те, як колують лелеки. У суспільстві хочемо буть лиш царем, а ще ліпше Богом. Убиваєм совість свою за чужим, не своїм порогом. У житті прагнем стати кимсь, що й самі не вмієм назвати. Але доля – то довга путь, на якій перепони й загати, білий світ жорстокий і злий. Він не любить слабких та кволих, а шанує тих, непростих, хто сягає за видно коло. І якщо поміняти щось у житті цьому ти захочеш, розпочни із себе самого, щоб сміливо дивитись у очі, поважати себе зумій, і тоді ніхто не посміє відібрати у тебе сміх і убити довічну мрію. Спектральність слів. Ми всі від лона вже не бездоганні. За поворотом долі свіжий гріх. То груди в орденах, медалях, то в попелі від голови й до ніг. Ніщо не стане добрим чи поганим, доки його оцінить хтось із нас, чи порубає душу ятаганом, або прославить, знісши на Парнас. Спектральність поглядів недосконала, але шукаєм правду поміж слів. То перековуєм мечів орала, то зводим замки з мрій та снів. На долю нарікати недоречно, пізнати істину не всякий варт, бо пошуки людські віками безконечні, для праці розуму слід мати гарт. Творчість. Рядки поезії лягають на папері, в ліричний світ odчинить двері перо моє, ласкаве й гостре. Думки прийдуть, неждані гості, накрию стіл, зітру полуду, про рідний край писати буду, про небо, зорі над хатами, про запах хліба, руки мами. Тримають строфи за столом, тремтінням рим, забутим сном, відкинути не дозволяють зошит, а ранок хвилю свіжу вносить. Дивуюся, мольфарське і містичне це слово, світло поетичне. Спокою не дає, тече струмками, скульптурно ліпиться думками. В тонкому зшитку аркуш білий, там зерна слів ще не доспіли, а мови рідної колосся пера чекає, щоб вдалося здолати прози міцні пута, святі поєднуючи звуки в мелодію дзвінкої ліри, щоб струни душ не іржавіли. Гармонія протилежності. В душі мирській і тісно, і простір, в'юняться, квітнуть думи гості, про райський сад надій, бажань, про пекло мук, утрати грань, любов і ненависть у парі, добро і зло ведуть баталії, а чорний день та біла ніч завжди в дорозі, пліч-опліч. Крик немовляти і смерть буття, і пам'ять вічна, і забуття, і людське тіло з часом тлінне,
і дух високий, непокірний, і горе, й радість, пісня й стогін злились в ріки єдиний гомін. Це все побіччя два медалі, без них життя би прісним стало, гармонія у протилежному, одне від одного залежному. Вірші. Немає віршів, гнаних чи хороших, є просто сповідь, від душі ключі. Це дзвони серця, слів, думок пороша, бо спокій розтривожать. На межі світів і поривань, і щастя трунку, ведуть шляхами не на манівці. Гортайте молитовник сонця й смутку, вірш, хрестик долі у моїй руці. Розмотую клубочок слів, видінь, кладу мазки на білому папері. Народжуються вірші з воскресінь душі. До світла відчиняю двері.